Прогноз погоди на четвер, 18 травня. Схід сонця 5 година 10 хвилин, захід 20 година 26 хвилин. Місяць у Водолії, 22 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 4,6. В Миколаєві був зафіксований у 1992 році, а найвищий – плюс 31,7 – у 1969 році. А ось якою буде погода 18 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 18 травня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північний від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 763 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться високою – 54%. У Миколаєві нічна температура плюс 8 градусів, а в день плюс 12 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 6 до 11 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 12, плюс 14 градусів. Це був прогноз погоди.